Вітаю, мене звуть Вероніка Нікітіна і далі розкажемо про головні події 13 лютого. Напружена ситуація з об'єднанням ОТГ в Одеській області знову дає про себе знати. Черговий судовий розгляд за позовом до сільської ради Сичавки мав відбутися 13 лютого. Проте був перенесений через хворобу позивача. В чому полягає суть суперечки, знає наш журналіст Ольга Глечик. Причиною судового позову до селищної ради Сичавки стало неправомірне рішення сесії приєднатись до Візирської ОТГ. Громадські діячі та місцеві жителі звернулись з позовом до Одеського адміністративного суду. Сичавська сільська рада, в свою чергу, подала апеляційну скаргу на ухвалу суду першої інстанції про тимчасове зупинення об'єднання з Візиркою. Проте через хворобу представника громади засідання було перенесено на 20 лютого. Не може бути Сичавка без Южного, це єдиний комплекс Сичавки. Сичавка находится, ну, как если Сичавку отдать Визирке, это разрывается территориальность. Городообразующие предприятия, завод, порт остаются без земель, без связи с Южным и так далее. Ну, то есть это коллапс экономический полностью будет. Вот, поэтому и люди, и закон полностью говорит о том, что Южный и Сичавка должны быть объединены в одну громаду. Невеликий населений пункт, що знаходиться лише в кілометрі від міста Южне, вирішує приєднатись до ОТГ з Візиркою, яка є більш віддаленою від села. Закономірно, що таке рішення здивувало значну частину місцевих жителів, які в більшості своїй хочуть приєднатися до Южного. Натомість саме місто при цьому веде себе досить незрозуміло. Ось на останній сесії вирішили звернутись до облдержадміністрації про затвердження Южненської ОТГ у складі з Білярами та Сичавкою. Об'єднання ОТГ не тільки з Чорноморським, з Новобілярами, а й з Вислишею, з Візіркою, і з Сичавкою. І були делегати здесь із Сичавки, були делегати з Нових Біляр. І було прийнято рішення таке, що дати добро на об'єднання з Новими Білярами і з Сичавкою. За словами депутатів Южного, їх залучили до суперечливого питання по Сичавці в останню мить, адже все вирішувала виконавча влада. І тільки під час сесії стало зрозуміло, що село, яке фактично є частиною міста та на землях якого було засновано, неоднозначно хоче бути у складі Южненської ОТГ. В ітогі на нечередній сесії міського совету, міський совет проголосував і просив, Мінрегіонбуд не розділяти, не розривати землі міста, а ставити так, як це було передусмотрено перспективним планом ще в часи Совєтського Союзу, тоді, коли створювався міст Южний. І тут в Києві на засіданні Кабміну міський голова фактично відмовляється від Сичавки. Візірка створила своє ОТГ, Сичавка була також там, провели відповідні збори і таке інше, вони об'єднуються з Візіркою. В самій же сичавці не відкидають і те, що в населеному пункті існує деякий процент тих, хто хоче об'єднатись з Візиркою. Люди стурбовані та заплутані. Більшість налякані майбутнім свого села, готові йти на мітинги. Ну, это соцсфера, конечно, хочет Визирку, потому что каждый боится там потерять свои должности, и они им там что-то пообещали. Ну и то, что с 2015 года это массовый подкуп людей идет путем предоставления материальных помощи. Мы уже заявляли уголовные дела, возбуждали. Та найсумніше, за словами і політиків, і людей, те, що Кабмін все ж таки побачить ситуацію з об'єднанням Южненської ОТГ по-своєму і в кінцевому випадку перекроють, як захочуть, попри рішення суду та думку місцевих мешканців. Боротьба з корупцією триває, але результати поки що скромні. Володимир Деулін, директор Одеського територіального управління НАБУ, надав звіт про роботу за друге півріччя 2019 року. З нововведень було відзначено право НАБУ на автономне прослуховування та початок роботи Вищого антикорупційного суду. Кількість кримінальних проваджень зростає, але не набагато. За останні півроку розпочато провадження в 674 фактах. Це на 141 більше за попередній звітний період, про який ми звітували. Повідомлено про підозру 84 особам. Серед гучних кримінальних проваджень – справа екс-очільників Нацполіції Одещини, розкрадання у Центрогазі і Укрзалізниці та викриття керівника Служби автомобільних доріг Миколаївської області. Загалом по Україні з 245 справ, направлених до суду, обвинувальні вироки отримали тільки 32. Володимир Деулін пояснив це неготовністю місцевих суддів до такої роботи.
Саме для цього ми підтримали створення Вищого антикорупційного суду, тому що бачили, що ті кримінальні провадження, які скеровані саме до судів перших інстанцій на місцях, вони фактично не розглядаються. Судді були не готові розглядати такі гучні справи. Екологічна безпека, як і раніше, залишається однією з найбільш проблемних в нашому регіоні. Браконьєрство в Національному парку Тузловські лимани, розорювання ландшафтного заказника Тарутинський степ, невміння, а може бути і небажання чиновників вирішити проблеми Куяльницького лиману. Зрештою, безконтрольна масова вирубка зелених насаджень в самій Одесі. Все це може призвести до катастрофічних наслідків. У ситуації розбирався Павло Сичевський. Екологи б'ють на сполох. Унікальна лікувальна водойома пересихає. Рятувати лиман взялися багато років тому. Почали розчищати річище річки Великий Куяльник. У лютому з обласного бюджету на ці роботи виділили близько 1 мільйона гривень. Та більш того, чиновники навіть не зробили відповідний проект. Свого рішення чекає складна екологічна ситуація з розорюванням ландшафтного заказника Тарутинський степ. А тепер і Одеса опинилася під загрозою. Постійні вирубки зелених насаджень. Черговий екоцид нещодавно був вчинений на схилах траси здоров'я. Екологічна інспекція підрахувала, скільки саме дерев знищили невідомі на трасі здоров'я біля колишнього санаторію «Росія» з 31 січня по 1 лютого. Як виявилось, число неймовірне – 336 здорових дерев. Нагадаємо, хижацьке знищення дерев сталося вночі нишком. Працювали електропилами. Ірина засмучена скоєним. Каже, що колись особисто брала участь в посадці дерев саме на цих схилах. Я сама участвовала в посадке здесь сосен, это хорошо, я помню. Мы сажали сосны, мы сажали маленькие, ну, тоненькие деревья, а отмечали большие такие уже деревья, к сожалению. Екологічна інспекція підрахувала збитки – 90 тисяч гривень. Громадський діяч Юрій каже, що відповідальність за екоцид повинна взяти на себе міська влада. Ответственность лежит непосредственно на городских властях, которые, к сожалению, не заботятся о зеленых легких нашего города, которые вот так вот и относятся к вообще, не знаю, там, зеленым насаждениям, которые они могут провести уже много-много лет подряд, уже десятки лет, фактически инвентаризацию, паспортизацию в зеленых насаждениях. Не меньше активистов-экологов с знищением дерев обурені й одесити. Безобразие и нет слов, это я могу сказать. Вырубка зеленого насаждения недопустима. Ну, там, видимо, стройку хотят делать какую-то. Ну, конечно, вот это плохо. Это, у нас же как, все деньги решает, да? То платит, тот и заказывает музыку. Ректор Одеського державного екологічного університету вважає, щоб зупинити систематичне знищення дерев, потрібно зробити паспортизацію зелених насаджень міста. Тоді забудовники будуть нести персональну відповідальність за кожне зрубане деревце. Немедленная паспортизация оставшегося, еще раз подчеркиваю, оставшихся зеленых насаждений в нашем городе. Чому досі цього не зробили одеські чиновники, невідомо. Наразі Сергій Степаненко зі своїми колегами працює над проєктом «Зелений пояс Одеси». Він передбачає створення навколо історичного центру безпреривного кільця з парків, скверів та зелених коридорів. Зелений пояс Одеси – це те спасіння, яке може бути для нашого міста. И если мы это не оставим для будущих поколений, а оставим им застроенные хаотические побережья и сам город, то вряд ли они нам скажут не то что спасибо, а вообще просто помянут добрым словом. На жаль, реалізація цього проєкту постійно відкладається. Тим часом забудова міста багатоповерхівками триває. А міські чиновники не тільки не піклуються про долю зелених насаджень, а й дозволяють знищувати зелені легені міста на потребу великим компаніям-забудовникам. Виникає питання, то що ж буде з містом, коли будуть спилені останні дерева? Павло Сичевський, Денис Рудь, інформаційна служба новин. Доля літнього театру досі під великим питанням. 13 лютого мав бути винесений остаточний вердикт по апеляції, поданої активістами та управлінням культурної спадщини ОДА на рішення суду першої інстанції. Згідно з ним, літній театр не входить до меж міського саду і, відповідно, не є пам'ятником садово-паркового мистецтва. Однак відразу після того, як засідання суду почалося, представник компанії-забудовника, яка є орендарем території, поставив вимогу відводу суддів. Аргументує
роботу, чи тим, що у судовій колегії упереджене ставлення до процесу. Судді взяли самовідвід, тобто тепер справу почнуть розбирати з самого початку. На думку захисників літнього театру, є велика ймовірність того, що слухання перенесуть до іншого міста. Аби не виникало у об'єктивного спостерігача сумнівів у неопередженості, оскільки ця справа має великий резонанс, вони вирішили задовольнити цю заяву. Ось тому маємо те, що маємо. Сьогодні засідання не відбулося, буде перерозподіл цієї справи на іншу колегію. Якщо станеться так, що тут не вистачить трьох суддів, які не приймали участь у цій справі, то тоді буде вирішуватись питання через Верховний суд про передачу цієї справи до іншого апеляційного адміністративного суду. Одеські поліцейські під час проведення обшуку на одному з приватних підприємств намагалися привласнити собі чуже майно. Відповідне відео обшуку вже опублікували ряд одеських та українських ЗМІ. Камера спостереження зафіксувала, як представники відомства розкладають по кишенях чужі речі, коментуючи свої дії нецензурними словами. Так, що мені ще можна? Каланка у мене є? Чайник є? А ще ключі? Давай, я готов. Баскова, шарманку! Найти этого хорошего. А они нас не обидят, что мы пограли? Нет, тем более. Тебе будут сильно икаться? Нет. Тоже да? Правоохоронці встановили особи всіх учасників подій і підтвердили, що вони дійсно є співробітниками поліції. На офіційному сайті Нацполіції в Одеській області цю подію прокоментували наступним чином. Цитую. Цей ганебний вчинок паплюжить честь та гідність тих поліцейських, які щодня стоять на варті закону і порядку, іноді ризикуючи життя. Кінець цитати. За даним фактом призначено службове розслідування, матеріали якого будуть передані в Держбюро розслідувань для надання правової оцінки. На період проведення перевірки співробітники поліції відсторонені від виконання своїх обов'язків. Маячок в дії. Одеські патрульні провели рейд вулицями Одеси, аби перевірити, як водії пропускають спецтранспорт. Протягом дня зупинились десяток порушників, проте замість штрафу розказували про необхідність надавати проїзд швидкій чи рятувальникам. Докладніше – далі в сюжеті. За легендою рейду, рятувальники рушають на виклик. Палає квартира на четвертому поверсі. Кожна хвилина на вагу золота. Взагалі ця квартира в течение, допустим, трех минут машина приедет, она два квадрата будет греть, она раз из эту ситуацию исправит, все сделает. А задержится она еще на три минуты, с этих двух квадратов уже сколько будет квадратов гореть? Это квартира, это вищий, нижчий етаж. Дехто з водіїв помічає рятувальну машину не одразу, а інші взагалі ігнорують. Зупинивши порушника, поліція зачитує правила дорожнього руху та роз'яснює, як слід було поступити. Проте замість розкаяння – суперечка. Тому що, як інспектор вам сказав, що кожна секунда дорога. Я согласен с вами. Может, я где-то что-то перестрел. Но я же должен был тоже посмотреть, нет ли пешехода. Ребенок, все, мамочка с коляской переходи. Я же не должен так резко сразу уехать. И майте повагу до какое-то же время дается на того, чтобы среагировать. Під час рейду замість штрафів поліцейські видають усні попередження. Дехто розгублювався, дехто признавав свої помилки, визнавав їх, обіцяв в подальшому не порушувати правила дорожнього руху, бути уважним та поважати інші служби. Стаття 122 частина 3 передбачає штраф у вигляді 510 гривень. За подібне правопорушення, за ненадання переваги в русі оперативно-транспортному засобі з увімкненими проблисковими маячками. Такі рейди патрульні проводять кілька разів на рік. Наступного разу обіцяють перевірити під'їзди до узбережжя. Страшній автотрощі, яка сталася біля російського міста Псков, загинули 8 громадян України і один отримав тяжкі травми. Хто винен у трагедії? В Україні з візитом перебуває єврокомісар з питань сусідства та розширення Олівер Варгей. Про що розмовляв високопосадовець з українським керівництвом? Детальніше про це в огляді головних подій в Україні.
Президент Зеленський зустрівся з єврокомісаром з питань сусідства та розширення Олівером Варгеєм. Під час зустрічі співрозмовники детально обговорили співпрацю України та Європейського Союзу і узгодили пріоритети взаємодії на поточний рік. Серед них – підписання угоди про спільний авіаційний простір, початок переговорів про так званий промисловий безвіз, поглиблення співробітництва у цифровій сфері та взаємодія у рамках Європейської зеленої угоди. Дякую за постійну підтримку євроінтеграційного курсу України, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави, зазначив президент. В ніч на 13 лютого під російським Псковом сталося ДТП. В страшній автотрощі загинули 8 громадян України і один отримав тяжкі травми. Та наразі перебуває в реанімації. Мікроавтобус, в якому їхали 9 українців, мав українські номери. Ним і заробітки в Санкт-Петербурзі українські заробітчани поверталися в Україну. Російські ЗМІ повідомляють, що за попередніми даними, водій українського буса пішов на ризикований обгін, в результаті чого мікроавтобус врізався у фуру. Представник департаменту консульської служби МЗС Максим Коваленко повідомив, що більшість загиблих є жителями Закарпатської області. Український консул взяв розслідування смертельної аварії під особистий контроль. Депутати польського парламенту підписали листа на підтримку українських політв'язнів, які перебувають в російських тюрмах. Листа представлено під час відкриття в Сеймі Польщі виставки малюнків колишнього бранця Кремля Романа Сущенка. Польські парламентарі, а разом із ними увесь польський народ, солідаризуються з українськими громадянами, які утримуються в російських в'язницях з політичних мотивів, йдеться в посланні. У ньому зазначається, що особливі супроти викликають приклади затримання невинних людей, за дії яких вони не вчинили. На думку депутатів, підписані листівки нададуть підтримку українським політв'язням у скрутну хвилину. В Китаї зафіксовано спалах випадків інфікування новим коронавірусом. У Сингапурі, незважаючи на епідемію, відкрився традиційний авіасалон, а в столиці Білорусі вже почали святкувати День Святого Валентина. Деталі цих новин дивіться у нашому традиційному відеодайджесті. Через зараження китайським коронавірусом 1370 людей померли. Загальна кількість інфікованих – понад 6,5 тисяч. Про це свідчать дані Центру системних досліджень при університеті Джона Хопкінса. Більшість смертей зафіксували на материковому Китаї. У повідомленні зазначено, що різке зростання підтверджених випадків відбувається через похибки, допущені раніше при підрахунку інфікованих. Колишній віце-прем'єр Італії, лідер партії Ліга Матео Сальвіні тепер може постати перед судом у справі про перевищення повноважень і про незаконне позбавлення волі. Більшість членів Сенату проголосували за зняття депутатської недоторканності в рамках цього розгляду. Тепер політику загрожує кримінальна відповідальність. Сальвіні став фігурантом справи про судно Грегоретті, яке в липні минулого року було заблоковано в італійському порту Аугуста. На борту знаходилися більше сотні мігрантів, яких врятували в Середземному морі. В Сінгапурі, незважаючи на епідемію коронавіруса, відкрився традиційний авіасалон – одна з найбільших в Азії аерокосмічних виставок. Організатори заявляють, що зробили найсерйозніші заходи безпеки для учасників та відвідувачів. Минулого тижня влада підвищила рівень небезпеки до позначки, що передує оголошення пандемії. Однак авіасалон скасовувати не стали. Кількість хворих в Сінгапурі порівняно невелика, також тут високопрофесійна система охорони здоров'я. Не дивлячись, що деякі учасники вирішили не ризикувати, найбільші виробники не могли пропустити авіасалон, який на авіаринку охоплює 60% населення планети. Атмосфера любові, ніжності та пристрасті витала в одному з торгових центрів Мінську. Напередодні Дня Святого Валентина тут пройшов марафон поцілунків. Від закоханих були потрібні творчий підхід та фантазія. Парам дали 60 хвилин. У конкурсі учасники писали вірші, малювали, а хтось навіть примудрявся в'язати. Цілуватися цілу годину не так виявилось вже й просто. Але дехто каже, що могли пробити це і довше. У марафоні взяли участь 23 пари. Переможці отримали оплачено на двох романтичну подорож. Таким був четвер 13 лютого. Якщо ви стали свідками важливих для нашого міста подій, телефонуйте або пишіть нам на Фейсбуці. В студії була Вероніка Нікітіна. Залишайтеся з нами та побачимося незабаром.